На першому діловому новини у студії Інна Мазуркевич. Вітаю. Мінфін скоротив розміщення облігацій внутрішньої державної позики у 8 разів. На аукціоні залучив до державного бюджету 1 мільярд 900 мільйонів гривень, тоді як минулого тижня 8 мільярдів 860 мільйонів. Зокрема, найкоротші тримісячні облігації розмістили на трохи більше, ніж півмільярда, хоча попит значно перевищував пропозицію і становив понад 811 мільйонів гривень. Завдяки обмеженій пропозиції ставки за ними цими цінними паперами вдалося знизити до 7,77% річних, тоді як минулого тижня вони розміщувалися під 7,98%. А ось ставка за річними цінними паперами зросла на один базовий пункт до 10,75%. Вони були розміщені на 284 мільйони 950 тисяч гривень. Праві на проїзд відмовлено без спеціальних перепусток на роботу. Не змогли дістатися медики. Замість цього столичний транспорт курсує напівпорожній, а таксисти підняли ціни до небаченої висоти. Так Київ зустрів посилені карантинні обмеження, які діятимуть до 16 квітня. Чому спецперепустки видають не всім і хто на цьому заробляє? Дивіться. Перший тиждень жорсткого локдауну у Києві вже спровокував транспортний колапс, спровокував різкий стрибок цін на послуги таксі та спричинив чимало скандалів. Найголовніше – ті самі спецперепустки, а точніше – їхня наявність і видача заявникам, що й відносяться до об'єктів так званої критичної інфраструктури. Як відомо, вказані у цьому списку не тільки лікарні, правоохоронці, енергетика та оборона, а й представники ЗМІ. Щоправда, попри гучні заяви столичної мерії про півмільйона надрукованих перепусток, виявляється, Київ не готовий до реальної кількості громадян, яким кожного дня необхідно перебувати на робочих місцях. Більше того, і досі невідпрацьованою лишається система видачі цих документів. Якщо ви написали на таку-то кількість перепусток, це не значить, що ви їх отримуєте. Тому що, якщо у нас на трьохмільйонне місто видати 3 мільйони перепусток, то це буде ні про який локдаун мова, напевне, не буде йти мова. Тому що частина працівників мала бути переведена на онлайн, тобто на дистанційний режим. Не отримав перепустки у заявленій кількості і перший діловий. Для функціонування каналу необхідно було забезпечити перепустками 70 працівників. Однак КМДА видала лише 30. На питання ж, чому, попри обіцянки посадовців, спецпропусків не додали, у адміністрації заявили – в пріоритеті об'єкти критичної інфраструктури. Та відповідно до закону про основні засади забезпечення кібербезпеки України, інформаційні технології та телекомунікації якраз і є у переліку об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. Об'єкт критичної інформаційної інфраструктури – комунікаційна або технологічна система об'єкта критичної інфраструктури, кібератака на яку безпосередньо вплине на стале функціонування такого об'єкта критичної інфраструктури. Та навіть медики і комунальники, які, як запевняли у київській мерії, у пріоритеті для видачі спецперепусток, відчули на собі неузгоджену роботу адміністрації. Не усі змогли вчасно отримати спеціальні посвідчення, і у перший день дії посилених обмежень їх не пропустили у транспорт. Лікарням самим довелося вирішувати проблему доправлення своїх працівників на робочі місця. Частину нас завозили лікарі, саме відділення, а частину їхало на таксі, але за рахунок відділення. Ні в одній із цивілізованих стран, ну Україна ж як би вважає себе цивілізованою страною, правильно, в центрі Європи, метро не закривалося, розумієте? Тобто це взагалі нерозумно. На таку ситуацію відреагував і Офіс президента. Там назвали її неприпустимою та закликали столичну владу якнайшвидше виправити її. Водночас у КМДА виправдовуються, зробили все можливе, а затримки з отримання перепусток пояснили ажіотажем. Тим часом торгівля спецперепустками процвітає у мережі. Чула вже, гуляють вони по інтернету і бачила вже навіть її в очі таку. Я порівняла свою і липову, то вона відрізнялась від оригіналу. Кольорами, нерівно обрізана, ну і видно нюанси.
До продажу спецперепусток начебто були залучені працівники «Київтеплоенерго». Комунальники цю інформацію спростували. Поліція з'ясовує всі деталі. Тим часом упіймати на гарячому тих, хто продає фальшиві перепустки, правоохоронцям вдалося лише 18-річну дівчину. Вона продавала в соцмережах фейкові дозволи для проїзду у громадському транспорті. У неї виявили 100 таких перепусток. У поліції додали, що за зверненням міської адміністрації відкрито кілька кримінальних проваджень і погрожують за торгівлю підробками ув'язненням до 3 років. Семеро українських мільярдерів увійшли в оновлений список найбагатших людей світу і стали ще заможнішими, незважаючи на пандемію. Їхні статки економічне видання Forbes оцінило у 18 мільярдів 900 мільйонів доларів. І 40% з цієї суми належить Рінату Ахметову. Його дохід виріс на 2 мільярди 800 мільйонів доларів до 7 мільярдів 600 мільйонів. У рейтингу найзаможніших людей світу у цьому році він посів 327 місце, піднявшись з 875-го. Також у переліку найзаможніших Віктор Пінчук, Костянтин Живаго, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Петро Порошенко та Вадим Новинський. Загалом же у глобальному світовому рейтингу 2755 мільярдерів. І це на 660 більше, ніж торік. Перше місце вже 4-й рік поспіль у засновника Амазон Джефа Безоса. Його статки зросли на 64 мільярда доларів і сягнули 177 мільярдів. На друге місце з 31-го цьогоріч піднявся американський підприємець Ілон Маск. Третя сходинка за Бернаром Арно. В Україні запустили опцію торгівлі газом у сховищах. Відтепер придбати паливо можна буде в режимі двостороннього зустрічного аукціону. Детальніше про це – далі. Оновлення на ринку газу. Паливо купуватимуть на аукціонах у вигляді короткострокових стандартизованих продуктів. Таке учасникам ринку дозволили «Укртрансгаз» та Українська енергетична біржа. Купувати газ на таких умовах зможуть замовники послуг зберігання, які отримали доступ до торгів в установленому біржею порядку. Платформою для операцій буде клірингова система. Її інтегрують з системами оператора газосховищ і банківськими рахунками. Формат – двосторонній зустрічний аукціон. При цьому усі угоди проходитимуть за допомогою метчингу – методу обліку та оцінки валютного ризику. Перед початком торгів учасники вноситимуть гарантійні внески – 3% від вартості заявки. А після торгів остаточні покупці мають внести всю вартість товару на свій рахунок. Зазначимо, держкомпанія «Укртрансгаз» експлуатує 12 підземних сховищ газу. Активною ємністю – близько 31 мільярда кубометрів. Обсяг експорту природного газу з українських підземних сховищ у березні скоротився на 17% порівняно з лютим. Про це свідчать дані оператора ГТС України. Найбільше газу транспортували до Угорщини – понад 70 мільйонів кубометрів, до Словаччини – 54 мільйони кубометрів, до Польщі – понад 10 мільйонів. Крім того, в березні вперше розпочався продаж газу до Молдови. Загалом за перший квартал цього року компанії експортували з України 597 мільйонів кубометрів. Газу, тоді як за аналогічний період минулого року всього 2 мільйони кубометрів. Водночас з початку квітня експорт газу з України різко обвалився у 28 разів. Поставки до Угорщини та Молдови припинилися, нині газ експортують тільки до Словаччини. І далі про новини компаній та ринків у нашому огляді. 32 мільйони 600 тисяч тонн вантажів обробили за перший квартал року оператори в морських портах України. Це на 20,5% менше, ніж за цей же період торік. В адміністрації морських портів України повідомляють, що найбільше було розвантажено руди та зернових вантажів. Разом із тим перевалка нафти за перші 3 місяці цього року збільшилась на понад 21% і склала 619 тисяч тонн. Перевалка експортних вантажів склала 25 мільйонів 300 тисяч тонн, що на 20% менше, ніж за той самий період у минулому році. Перевалка імпортних вантажів зменшилась на майже 20%, транзитних – на 25%, а каботажних – на 35%.
харківський завод «Електроважмаш» буде поставляти електрообладнання для тепловозів Полтавському та Миколаївському тепловозоремонтним заводам. Про це повідомили у прес-службі заводу. Вже узгоджені терміни і обсяги поставок. «Електроважмаш» вже має досвід роботи з цими підприємствами і вже поставляв туди електрообладнання для тепловозів. Також завод поставляє продукцію у Індію, Казахстан, Бангладеш, Польщу та інші країни по всьому світу. Частина київських маршруток не вийшла на свої маршрути через низький пасажиропотік і порушення пасажирами режиму спецперепусток, за що водії отримують штрафи. Про це повідомив голова Асоціації перевізників Києва та області Ігор Мойсеєнко. Він зазначив, що водії відмовляються працювати, бо більшість пасажирів не мають спецперепусток і зі скандалами намагаються потрапити до салонів автобусів. Перевізників попередили, що в разі продовження такої ситуації водіїв штрафуватимуть. Ще одна причина, чому водії не хочуть виходити на маршрути – це обмеження кількості пасажирів у салоні. Адже, кажуть, через неповну посадку не можуть відбити навіть вартість пального. €4 мільярди підтримки отримає авіакомпанія Air France від держави у рамках урядового плану рекапіталізації. Брюссель ухвалив запит Парижа про додаткове фінансування. Щоправда, висунув низку вимог. По-перше, вдвічі збільшиться частка державної участі з 15 до 30%. По-друге, Air France віддасть свої 18 слотів у паризькому аеропорті Орлі конкурентам, щоб ті розширили свою присутність у повітряній гавані. Мільярд євро компанія отримає в вигляді капіталу, а попередній кредит у 3 мільярди конвертує у гібридні інструменти. Торік Париж і Амстердам уже надавали Air France €4 мільярди прямих позик і державних гарантій. А міністр фінансів Франції Брюно Ле Мер заявив, уряд країни може стати найбільшим акціонером авіаперевізника. 2020-го французько-нідерландський альянс перевіз сумарно 34 мільйони пасажирів, і це на 60% менше, ніж у допандемічний рік. Понад $2 трильйони капіталізація ринку криптовалют пробила нову психологічну позначку. За повідомленням CNBC, показник стрибнув на тлі стрімкого зростання курсу Ethereum, другої за обсягами світової криптовалюти. Загалом за 2 місяці капіталізація ринку віртуальних грошей збільшилася вдвічі. Половину його становить біткоін, який лише цього року додав 100% вартості. Всього на ринку біткоїнів на понад $1 трильйон. На другому місці Ethereum обсягом 245 мільярдів. Доларів. Замикає трійку лідерів Binance Coin із капіталізацією в 58 мільярдів. Біткоін працює на блокчейн-технології. Це публічний реєстр операцій і спосіб проведення транзакцій із використанням криптовалюти. Натомість Ethereum більше схоже на програмну платформу, де робітники можуть самі створювати додатки на її основі. Ключова особливість валюти – так звані смарт-контракти, які можуть виконуватися автоматично за допомогою коду. Найпопулярніший Ethereum у фінансових додатках, зокрема, для децентралізованих операцій. Фінансові послуги на основі блокчейнів теоретично можуть оминати банки та брокерські компанії. Тестування власної цифрової валюти запустив Центробанк Японії. За повідомленням видання NHK News, регулятор вивчить технічну доцільність криптовалюти, зокрема, проаналізує основні її функції. Загалом заплановано 3 стадії. Перша – пілотна, на другій осягнуть проект більш докладно. Нарешті, на третьому етапі доступ до цифрової єни отримують приватні підприємства та звичайні користувачі. Випробування триватимуть до березня наступного року. Планів щодо випуску цифрової єни Токіо наразі немає. Задовольнити енергетичні потреби чи врятувати природу – над цим питанням нині б'ються дослідники Каліфорнійського університету. З одного боку, у глибоководній розвідці зацікавлені великі промислові гіганти, адже цінні метали, що залягають на дні, можуть замінити традиційне викопне паливо. З іншого, чи не завдасть це непоправної шкоди підводній флорі та фауні? Разом із екологами відповідь шукали наші журналісти. Глобалізація та дефіцит джерел енергії підігріває інтерес урядів і бізнесів до глибоководної розвідки морського дна. Та вчені попереджають, такий метод видобутку ресурсів може завдати серйозної шкоди природі. Минулого тижня перші 3 міжнародні компанії – BMW, Volvo та Google – підтримали ініціативу запровадити мораторій на використання корисних копалин, піднятих із морського дна. Принаймні до тих пір, поки не забезпечать ефективний захист акваторій. А до того часу виключать із ланцюгів поставок продукти морського видобутку та не фінансувати
оцінити діяльність компанії, які займаються такою розвідкою. Сьогодні на ринку немає корисних копалин, видобутих із морського чи океанічного дна. Та ми бачимо, як зацікавлені сторони посилюють лобі щодо відкриття глибоководних ресурсів, які так необхідні для виготовлення електричних батарей. Саме зараз світова спільнота має вирішити, чи можна ставити на шальки терезів переваги глибоководного видобутку та довгостроковий вплив на світовий океан і екосистему. Глибоководний видобуток корисних копалин просувають у тому числі як альтернативу наземному. Головне, щоб отримати цінні метали, необхідні для виробництва акумуляторних батарей. У найближчі кілька років зобов'язання зі скорочення викидів вуглекислого газу в атмосферу та перехід до зеленої економіки лише підігріють попит на альтернативні джерела енергії. Та поки видобувні компанії залучають капітал для бізнесу, екологи ще мають час для наукових висновків. І на цьому в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу шукайте на сайті FBC.UA. Залишайтеся з першим діловим.